Цукровий діабет – це страшна хвороба. Ми, коли ходимо на пари і бачимо по лікарнях людей, які мають вже пізні наслідки цукрового діабету, коли бачимо, що люди без кінцівок, без втраченим зором, з хворобами серця, лежать тому, що вчасно не звернули увагу на своє здоров'я, не прийшли до лікарні, не поміряли цукор, то нам стає боляче. Ускладнення від цукрового діабету мають 8 з 10 людей, у яких вперше діагностують цю хворобу, кажуть медики. Бажання допомогти і відвернути захворювання спонукало майбутніх лікарів впливати на людей і словом, і ділом. Молодь від листівок і пропозицій безкоштовно виміряти рівень цукру в крові відмовлялась частіше, ніж люди старшого віку. Випадково потрапила, але зважилася, тому що хотіла все-таки знати, який рівень. У мене в сім'ї так було, чоловік мав цукровий діабет, і я хотіла знати, який рівень цукру в мене. Ну і дуже задоволена з того, що в мене нормальний рівень цукру. Люди старші 45 в зоні ризику, тому робити цей аналіз мають щороку. Але й молодь не застрахована, хвороба з роками не дрімає. У 2012-му цукровий діабет діагностовано у 1 200 000 українців. Вже за рік таких хворих виявили вдвічі більше. Проблема світова, кажуть медики. Ми сьогодні маємо пандемію цукрового діабету в світі. 380 мільйонів сьогодні. Ця цифра очікувалася в 2025 році. На жаль, в Барселоні в 2013 році було констатовано, що вже досягнуто цієї цифри. Це число зростає і тому, що обстежуються люди інтенсивніше, тому медики переконані, проводити такі акції треба. 2/3 хворих не знають, з тої 1/3, яких виявили, ходять і не знають, що у них це є захворювання. Усвідомлюють це і тернополяни. До палаток на вулицях міста сьогодні стояли черги. Якщо чесно, ми навіть не очікували такого ажіотажу, але постійно є люди, ми не стоїмо ні одної секунди навіть. І за цей період часу ми не діагностували поки що ні в кого. Для того, аби дізнатися власний показник рівня цукру в крові, потрібно зовсім небагато – бажання і трошки часу. Я дізналася про свій всього за 2 хвилини. Ці кілька хвилин і для мене, і для усіх, хто сьогодні обстежився, коштували значно більше, ніж може здаватись. Їх ціна – власне здоров'я.